Нагадуємо, що від початку цього місяця, від березня, Римська католицька церква очолила Всеукраїнську раду церков і релігійних організацій, тобто ми є такими головуючими на найближче півроку. І серед інших кроків, власне, на цей час, дуже важливим зверненням було в останні дні звернення до громадян нашої держави про добру підготовку до виборів президента України, які надходять, які є перед нами за декілька днів. У цьому зверненні, як релігійні громади, як представники більшості релігійної громади нашої держави, ми висловилися про добру підготовку, яка розпочинається вже сьогодні, коли люди мають мати, так назвімо, вже холодні голови ще до виборів. Тобто сьогодні вже пам'ятати про оцей дух миру, спокою, який мають супроводжувати цьому такому складному навіть процесу, який є перед нами. Ми заохочуємо всіх людей, всіх громадян активно прийняти участь у цьому процесі, хоча, звичайно, розуміємо, оскільки самі є громадянами нашої держави, наскільки люди є сьогодні знеохочені, переживають певну кризу внутрішню. Однак заохочуємо, говорячи, що без нашої участі, кожного громадянина, процеси, які відбуваються в державі, вони не можуть бути об'єктивними. І тому заохочуємо, щоб цей час був переосмисленим. Не можна голосувати проти, треба голосувати за. В цьому листі ми нагадали про певні фундаментальні речі, які мають торкатися президента України. Це має бути відповідальна людина. Це має бути людина, яка понесе майбутнє нашої держави на своїх плечах, яка очолить нашу державу в такий складний період, який сьогодні переживаємо. І тому заохочуємо, як, власне, добре підготуватися, так добре проголосувати у цей час. І навіть якщо наше рішення, воно не буде схвалене загальноукраїнським вибором, пам'ятаємо, що в демократичному суспільстві треба прийняти і таку форму, і навчитися правильно співпрацювати з новим президентом, виконуючи, перш за все, свої обов'язки, і далі йти. Тобто запрошуємо у цю справу самого Бога, і щоб ми зрозуміли так насправді, ким він або через кого він хоче керувати в нашій державі.